За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил було поранено 2 українських військових. На Луганській ділянці лінії розмежування бойовики 8 разів порушили режим тиші. Лише в одному випадку було застосовано міномети. На Донецькому напрямку відбулося 6 ворожих провокацій. Тут також в одному епізоді зафіксовано використання забороненого озброєння. Від початку поточної доби станом на 12-ту годину в районі проведення операції об'єднаних сил зафіксовано поки що 2 збройні ворожі провокації, під час однієї з яких російсько-окупаційні війська застосували міномет 120-го калібру. Сталося це на підступах до селища Гнутове. Обстріл розпочався о 12:30 ночі і тривав близько 40 хвилин. Противник витратив 3 міни калібром 120 мм, вів вогонь зі станкових протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. І вдруге, з початку доби противник порушив режим перемир'я об 11-й годині в районі селища Піске, яке обстріляв з ручних протитанкових гранатометів і кулеметів великого калібру. Станом на зараз ситуація залишається цілком контрольованою підрозділом об'єднаних сил. Втрат у лавах українських захисників від початку цієї доби не обліковано. Кількість протестувальників, заарештованих у Лондоні, перевищила 1000 осіб. Так звана акція ненасильницької громадянської непокори триває вже понад тиждень. Десятки кліматичних активістів приклеїли себе до дороги на мосту Ватерло. Поліції довелося відчіпляти їх спеціальним розчином. Загалом група Extinction Rebellion, дослівно «Бунт вимирання», заблокувала багато доріг і мостів у центрі британської столиці, включно з Оксфорд-стріт і Парламентську площу. Мы хотели бы услышать что-то от правительства. Нам нужен диалог. А сейчас мы говорим просто в воздух, и нас не слышат. За даними поліції, 53 активістам висунули звинувачення за низку порушень, зокрема, блокування автомагістралі. Протесты затронули не только полицию, но и лондонцев в целом. Они помешали многим людям. У нас есть послание к протестующим. Пожалуйста, идите к мраморной арке, где вы можете протестовать законно. Прекратите незаконные протесты. Если не хотите идти к мраморной арке, тогда отправляйтесь домой. Протестувальники вимагають від влади вжити більш радикальних заходів, щоби зупинити зміну клімату. Група Extinction Rebellion і в минулому проводила скандальні акції. Наприклад, її активісти роздавали штучну кров на Даунінг-стріт і роздягалися в парламенті. У місті Бангалор протестують співробітники індійської авіакомпанії Jet Airways. Другий за величиною повітряний перевізник країни минулого тижня зупинив польоти через фінансові труднощі. Працівники компанії зібралися біля міської адміністрації Бангалора. Вони закликали уряд врятувати їхні робочі місця. Люди також вимагають відновити рейси. Наши рейсы и самолеты теперь перешли другим перевозчикам. Мы хотим, чтобы это прекратилось. Хотим, чтобы нам снова вернули рейсы и зарплаты, поскольку это очень важно. Мы надеемся на нашу систему. У Мумбаї десятки співробітників авіаперевізника, більшість із яких працювали в компанії десятиліттями, зібралися біля головного офісу Jet Airways. Вони закликали керівництво допомогти їм знайти шлях виходу з кризи. Мы должны оплачивать учебу наших детей в школе. Мы снимаем жилье. Нужно платить аренду. У кого-то болен отец, у кого-то мать. Руководство компании должно покрыть эти расходы. У кого-то женится брат или выходит замуж сестра. На это тоже нужны деньги. Наприкінці березня був затверджений план із порятунку авіакомпанії. Однак зібрати необхідні 217 мільйонів доларів не вдалося. Через це банківський борг перевізника досяг 1 мільярда 200 мільйонів доларів. Бюджетна авіакомпанія SpiceJet вже пообіцяла додати у свій флот 27 літаків і заповнити усі скасовані рейси. Військово-морський флот Таїланду відбуксував до берега плавучий будинок, встановлений в Андаманському морі на відстані 26 кілометрів від острова Пхукет. Платформа належить американцеві Чеду Елвартовській та його тайській подрузі Супраніт Хебдет. Мы сняли шестиугольную конструкцию диаметром 6 метров, с трубы диаметром 2 метра и длиной 20 метров.
Елвартовський і Тхебдет покинули платформу до прибуття військових. Їх місце перебування невідоме, але тайська влада вважає, що вони переховуються в Таїланді. Власники плавучого будинку – активісти так званого «Приморського руху». Його прихильники закликають будувати житла в міжнародних водах, на які не поширюються закони ніяких країн. Американець і його подруга прожили в плавучому будинку 2 місяці. Вони вважали, що перебуваючи в нейтральних водах, не підкорюються законам Таїланду та інших країн. Однак тайські військові кажуть, що конструкція зведена без дозволу і загрожує суверенітету країни. В социальных сетях пара объявила о своей автономии, которая находится вне юрисдикции судов и законов каких-либо стран, включая Таиланд. Они также призывали людей присоединиться к ним, чтобы создать автономную колонию. Тайська влада анулювала візу американця і має намір судити його та громадянку Таїланду. Власникам конструкції загрожує довічне ув'язнення або навіть смертна кара.